Зміна керівництва каналу «Тиває» була законною. Господарський суд міста Києва відмовився задовольнити позов компанії «Вілкокс», яка вимагала визнати недійсним рішення загальних зборів власника «Тиває» товариства «Медіа-Інфо». І отже, скасувати зміни в державній реєстрації. Рішення суду набуде чинності за 10 днів, якщо позивач не подасть апеляцію. Адвокат позивача заявила, апеляція буде. Захисник «Медіа-Інфо» каже, це їхнє право, а дії товариства були прозорі і суд сьогодні це підтвердив. Наприкінці квітня на каналі «Тиває» змінилося керівництво. Попереднє намагається повернути канал через суди. У задоволенні заяви про вжиття заходів до забезпечення позову відмовити. Задоволення позову відмовити повністю. Стягнути з компанії «Вілкокс Ваучерс ЛТД» Британські Віргінські острови на користь спеціального фонду державного бюджету України 3441 гривню судового збору. Після вступу рішення в законну силу видати відповідний наказ.